Дівчатка, привітики! Літо у нас в розпалі, і ми в'яжемо з вами сьогодні дуже стильні, дуже жіночні, яскраві панами. Кольори можна міксувати на ваш смак, на ваш вибір. Я вам розкажу в цьому майстер-класі і покажу, як зв'язати ось таку панаму. Це класична панама, як у Прада. А це панама, яку я трішки переробила і зв'язала свою, можна сказати, авторську панаму. В майстер-класі будуть показані всі деталі, як в'язати цю панаму. Про цю панаму я вам розкажу в кінці відео, якщо ви хочете зробити поля ось такими, як тут. Для цього вам потрібно буде за майстер-класом дійти до кінця, так само, як ми в'яжемо цю панаму до кінця вашої тулі. Але коли ми почнемо вив'язувати ось оці рядочки, вам треба зупинитися і перемотати в кінець відео. Там я покажу, як ми трішечки змінимо кількість оцих стовпчиків без накиду і зробимо з вами ось такі поля. Для того, щоб зв'язати будь-яку з цих панам, вам буде потрібно приблизно половина мотка рафії іспі кольору джинс. Ви можете вибрати більш ніжніший колір, наприклад, Milk, Blue Milk, дуже цікавий колір. У мене просто був такий в залишках після в'язання моєї сумочки. Ось цю я вам зараз прикріплю скрін. І трішечки, мабуть, більше, ніж половина ось такого крафтового кольору. Це може бути також зерно, солома, будь-який інший колір. У мене також він був в залишках саме цей колір. В'язала я цю панаму, я в'язала гачком номер 5. Менше, ніж 4 я вам категорично не рекомендую. У мене розрахунки, в принципі, різні. Але якщо ви будете в'язати маленьким гачком, як ви завжди звикли, наприклад, я завжди в'яжу рафію 3,5 у мене, або взагалі 3, ось такими гачками, у вас розрахунки не підуть, тому що у вас буде багато тоді отут прибавок, багато рапортів, і ви будете дуже довго в'язати. Завдяки тому, що ми в'яжемо 5-м гачком, це от середній гачок, який я вам рекомендую, він, я вважаю, оптимальний. Ви її зв'яжете дуже швидко, тому що, наприклад, на денце цієї панами, яку я в'язала 5-м гачком, у мене пішло лише 12 рядочків. Цю панаму я в'язала просто для себе, для прикладу, 4-м гачком, і в мене 13 рядочків пішло. В'язала я прям дуже старалася витягувати, щоб крупні прям такі стовпчики. Тобто, якщо у вас витягувати не виходить, взагалі можете спробувати 5,5. У мене буде ось така таблиця. Я кожній з цих частин вам зараз прикріплю, ви собі заскрините цю таблицю. Для чого ця таблиця? По-перше, оригінал Пради в'яжеться поле 11 рядочків, але мені ширини мого денця не вистачило на 11 рядочків. Тоді мені прийшлось би брати гачок 5,5, але я купляти новий гачок не стала і взяла те, що в мене було. Якщо у вас є, наприклад, 5,5, і коли ви зв'язали декілька рядочків і розрахували за пропорцією, у вас все вистачає вам цього, ви можете в'язати по першій схемі оригінальної панами. В оригіналі у неї 11 рядочків і 14 рапортів. У мене 5-м гачком 12 рядочків займає денце. І рапортами я вважаю оці віяла. Бачите, я буду називати їх віяла. Оці, бачите, ось такі. Не знаю, як правильно, хто знає, напишіть мені, називається цей візерунок. Я його просто на глаз взяла і назвала віяли. Так, у мене їх 15. Я зробила вам таблицю розрахунків, де ви можете в'язати 14, 15 або взагалі 16 рапортів. Як вам розрахувати, яку кількість рапортів і яку кількість рядів вашого денця вам потрібно взагалі в'язати? Ви берете, вимірюєте ваш об'єм голови через лоб, через потилицю,
по всім максимально широку частину вимірюєте. У мене це 57 см. Далі деякі дівчата з цієї цифри віднімають 2 см. Ви можете зробити, якщо ви хочете, щоб ваша панама прилягала дуже щільно, так зробити. Але у мене об'ємне волосся, я не вираховую ніколи, тому ось так от як є. У мене 57, я ділю на число пі, це 3 і 14. У мене виходить 18 мм. Тобто моє денсе також 18. І як я казала, четвертим гачком у мене це вийшло 13 рядів, 18 мм, а п'ятим гачком у мене вийшло 12 рядів. Вам також потрібно буде вийти на свою кількість рядів, щоб у вас, наприклад, вам потрібно зв'язати 17 см. Як ви робите свої розрахуночки? Як зрозуміти? Я вам раджу пров'язати 5 рядочків. 5 рядочків і виміряти виміряти, скільки це у вас радіус сантиметрів. Діаметр – це повний круг, а радіус – це половина. Да? Ви вимірюєте, що у вас радіус, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, наприклад, 4,5 см. Якщо вам, так як і мені, потрібно в'язати 18 см, ви ділите на 2, тобто вам потрібно радіус 9 см. 18 поділити на 2 – 9. І тепер за правилом пропорції ви вираховуєте оце, кількість рядочків. Ви 5 помножуєте, бачите, по діагоналі на 9 і ділите на 4,5. І розумійте, що це у вас 10. 10 рядочків вам буде потрібно для того, щоб зв'язати 18 см денса. Розумієте, що у нас за розрахунками 11 рядочків. Значить, що ви робите далі? Або змінюєте гачок на менше трішки, або перестаєте так сильно витягувати ваші стовпчики. В ідеалі ви можете просто все спочатку перев'язати трішки щільніше, буквально трішечки, щоб вийти на 11 рядочків. Ось так, і десь я на 5-6 рядок розраховую. Якщо, наприклад, у вас так виходить, що у вас, щоб зв'язати ваші 18 см, виходить число, наприклад, 15 рядочків, ну це дуже багато. Це значить, що ви дуже щільно в'яжете і вам потрібно взяти гачок більше на розмір. Тоді ви можете вийти хоча б на 13, тому що в'язати багато рапортів ось тут буде не дуже зручно, це буде довго, і вам потрібно буде робити додаткові розрахунки. Я на 3 розрахунки вам зробила і розкажу принцип, як їх рахувати. Якщо ви захочете, то ви можете самі далі продовжувати рахувати. Але я вам раджу просто змінити гачок і вибрати за своєю щільністю і за своїм розміром одну із 3 варіантів, які я зараз вам прикріплю. Також, дівчата, які не люблять дивитися до кінця і зараз побачать просто приклад мого візерунку і почнуть в'язати далі, не дослухаючи до кінця, також вам одразу скажу, що ось тут у мене рапорт складав 6 петель. На полях він у мене вже складав 5 петель, просто щоб ви не поспішили і не помилилися в розрахунках. А в цій панамі моїй авторській всі рапорти складають 6 петель, що на туллі, що на моїх полях. Просто, щоб ви, коли почнете, цей момент не пропустили і не заплутались. Все, дівчата, починаємо з вами в'язати. Беремо гачки, відпарюємо рафію і починаємо в'язання. Дивіться, ось у нас нитка, яка йде до мотка. Ось вона у мене. Оце я відмотала хвостик, десь 4 метри. Хвостиком, оцей хвостик, кладемо на 2 пальці і обматуємо тією ниткою, що йде до нашого мотка. Заводимо гачок під оцю петельку, захватуємо нашу петлю і пров'язуємо нашу першу петельку. Зафіксували наше кільце. І далі набираємо 8 стовпчиків.
Захватуємо наші стовпчики не зверху, а знизу, тому що ми будемо в'язати стовпчиками в розкол. І так в'яжемо 8 довгих стовпчиків. Далі ми затягуємо наше кільце туго, щоб не було дірочок. І в розкол, це, подивіться моє окреме відео, бо тут буде дуже погано видно на цьому рафії кусочку, щоб ви зрозуміли. Ви повинні всередину, не під шапочку, а всередину стовпчика вколотись, щоб ось так гачок вийшов між ніжками стовпчика. І так ми робимо, переходимо ми на другий ряд. Одразу стовпчиком, без накиду. Ставимо на нього одразу маркер. Це буде наш перший стовпчик другого ряду. Дивимося по таблиці. Ми робимо в кожний стовпчик другого ряду прибавку. Всього їх буде 8. Тобто на виході ми повинні отримати 16 стовпчиків. Робимо в кожний стовпчик по прибавці. Захвачуємо знизу наші стовпчики в розкол і зустрічаємося в кінці ряду. Не забудьте перевірити кількість стовпчиків. Так, я пров'язала другий ряд, 16 стовпчиків, перевірила. Третій ряд. Дивимось, в кожний другий стовпчик ми робимо прибавку, всього робимо 8 прибавок, тобто в другий у нас було 16, так і є. І в кінці ряду повинно бути 24. Ось у мене маркер. Я в оцей перший стовпчик пров'язую без прибавки стовпчик і маркерую його. Роблю перший стовпчик, маркерую його. І далі наступний стовпчик роблю прибавку. Ось у мене наступний стовпчик, я роблю перший і другий. І так до кінця ряду. Наступний я не роблю прибавку, я знаходжу центр стовпчика, пров'язую, все. А в наступному вже роблю. І так чергую до кінця ряду. Дівчатка, я пров'язала наш третій ряд. У мене вийшло, як по схемі, я все перевірила, 24 стовпчики. І далі схема у нас така сама. Ви можете сміливо до 7-го ряду в'язати самостійно без мене. Що це означає? Ось ми дивимося, четвертий ряд. В кожний третій стовпчик робимо прибавку. Це означає, що кожний, два пров'язуємо без прибавки, а в третій, кожний третій ми робимо прибавку. Зробили. 2 без прибавки, в третій зробили. І так само пров'язуємо третій, четвертий ряд, бачимо, що у нас виходить 32 стовпчики, перерахували, перейшли в наступний ряд. Бачимо, що в кожен четвертий. Це означає, що 3 пров'язали, в четвертий зробили прибавку. В кінці 40 у нас стовпчиків. Але можемо зустрітися з вами в 6-му ряді. Я вам хочу показати, як зміщуватись. Нам необхідно зміщувати наші прибавки. Якщо ми кожен ряд будемо робити по схемі, то у нас буде така спіраль, прибавка над прибавкою, і будуть формуватися кути. І замість кола ми отримуємо 6-8 гранник, а не фігуру, яка нам потрібна. Тому в 6-му ряді я вам покажу, як ми можемо трішки зміщувати наші прибавки, робити таке чергування, щоб наші прибавки були не в одному ряді одна над одною, а трішечки вони розподілялися по всьому колу. Так, дівчатка, я пров'язала 6 рядів, у мене 48 стовпчиків. І ось, як я обіцяла, показую 7-й ряд, як я в'яжу. Ось у мене написано в кожний 6-й стовпчик робити прибавку. Я в перший стовпчик не роблю прибавку, тобто пров'язую його без прибавки, ставлю маркер. Маркер обов'язково вам буде потрібен. Другий пров'язую без прибавки. Третій пров'язую. А от в третій, наприклад, давайте зробимо прибавку. В третій. Пров'язали ми прибавку через 2 стовпчики, таким чином змістивши її від початку ряду. А ті стовпчики, які ми не дов'язали, ми зв'яжемо в кінці просто ряду 3. І ось у нас буде кожні 6 стовпчиків прибавка. Далі ми в'яжемо чітко за схемою. Ми просто змістили наші прибавки, щоб вони не були один над одною. Тепер далі я пров'язую за схемою 5 стовпчиків без прибавки. 2, 3, 4, 5,
І роблю прибавку в 6-й. Ось так ви просто граєтеся з тим, щоб у вас прибавки не були скупчені одна над одну. Бачите, ми її трішечки змістили. І в наступному ряді ви можете так погратися. Тут ми зробили в 3-му стовпчику, зробіть там в 5-му, ось тут, наприклад, прибавку наступний раз. Тобто ми просто їх зміщуємо, щоб у вас не формувався якийсь шестигранник, квадрат або ще якась фігура, щоб було коло. Дівчата, далі за пропорцію ви визначаєте, яку кількість рядів вам необхідно пров'язати. Самостійно вибираєте схему, першу, другу чи третю, і пров'язуєте до кінця ваш денце. І зустрічаємось вже перед в'язанням рапорту. Дівчата, я пров'язала за другою схемою 12 рядів, у мене 90 стовпчиків без накиду і ширина кола 18 см. Далі будемо змінювати колір. Нитку обривати не будемо. Ми і голубу, і цю коричневу не будемо обривати, будемо їх чергувати, щоб не возитися зайвий раз і не витрачати час на ховання хвостиків. Дивіться, я беру під шляпку, вколююсь ось під шляпку наступного стовпчика. І вводжу новий колір. Одразу витягую голубий через шляпку цього бежевого. Ось так. І беру і в'яжу повітряну петлю. Це в нас буде петля підйому, і вона у нас буде імітувати наш стовпчик з одним накидом. Коли ми завершимо по колу наш рапорт, ми ось сюди приєднаємося і завершимо наше в'язання. Тепер ми робимо один накид. Я оцей хвостик одразу в'яжу трішечки. І що ми робимо? Ми пропускаємо 1, 2, 3 і в 4-й стовпчик. Ось бачите, я рахую 1, 2, 3, 4, вводжу гачок і пров'язую ось так стовпчик з одним накидом. Перший. Пров'язую другий. Це я тут просто одночасно намагаюся хвостик ув'язати цей. І пров'язую третій стовпчик. Далі ми робимо накид. Ось бачите, ось ми під шляпку цього пров'язали. Ми пропускаємо стовпчик ззаду, позаду нього і через один стовпчик, тобто ось у нас пров'язаний перший, в другий від нього вколюємось. І ось так пров'язуємо схрещено, так само 3 стовпчики з одним накидом. Стовпчики так само в'яжіть великі, іначе у вас глибина буде маленька. Так, бачите, між нашим першим стовпчиком і оцим у нас пропущений один стовпчик. Тепер ми беремо, ось там, де ми вколювались перші 3 стовпчики, пров'язували, ось пропускаємо один і в другий вколюємось. Це все і є наш рапорт. Дивіться, між оціма і оціма стовпчиками і самими оціми стовпчиками у нас по одному пропущеному, щоб ви орієнтувалися. Тепер ми робимо накид, пропускаємо 1, 2, 3, в 4-й вколюємось і так само пров'язуємо цю петлю, не робіть довго, бо я дивилася, як в оригіналі зв'язано, чесно кажучи, на фотках воно не дуже виглядає, не знаю, як вживу. Пров'язуємо 3 стовпчики, тому не розтягуйте сильно ці петлі, але стовпчики в'яжіть високі, плотненькі. 3 зв'язали, бачите, ми пропустили ось 1, 2, 3 стовпчики. Тепер робимо накид. 1 пропускаємо і назад повертаємось, в другий вколюємось. Раз. Пров'язуємо стовпчик з одним накидом, 2 стовпчика з одним накидом і третій. Так, оце поправила, все гарно, щоб вийшло. Так, і тепер дивіться, ось у нас оцей, а ось у нас другий, да? Перші 3 наші стовпчики. Вколювалися в оцей стовпчик. Ми пропускаємо наступний і в другий пров'язуємо стовпчик без накиду. Стовпчики без накиду не розтягуйте, щоб вони були акуратні і у вас тут не було таких великих дірочок. Ще раз показую і далі вже в'яжете самостійно. Робимо накид. 1, 2, 3, в 4-й вколюємось. Пров'язуємо 3 стовпчики
з одним накидом. Далі робимо накид, пропускаємо один назад і в другий назад, робимо таке схрещення, пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. Далі, за оцим стовпчиком, який ми першу групу з 3 ми вколювали, ми за ним один пропускаємо, в другий вколюємось. І далі чергуємо це все до кінця ряду. Дивіться, у нас між оцим стовпчиком і стовпчиком без накиду ось один пропущений, між оціма і оцим стовпчиком ось один пропущений. Це щоб ви себе так перевіряли. За схемою номер 2 я в'яжу всього 15 рапортів до кінця ряду. Так, дівчата, ось я дов'язую до кінця. Ось у мене залишається оцей стовпчик. Я в нього просто ось так з'єднуюсь з'єднальним стовпчиком. Далі я що роблю? Просто під кромочні петлі перші 3, ось так, іду з'єднальними стовпчиками вгору. 2. Третій я пров'язую вже, ось у мене коричнева ниточка, я пров'язую третій коричневою ниточкою з'єднальний стовпчик. І в наступний просто ось так, підхватуючи голубу ниточку, роблю стовпчик без накиду. Ось так я зробила перехід, тут такий невеличкий хвостик ззаді, він просто піднявся вгору. І тепер ми в'яжемо нашим коричневим кольором наш рапорт. Для цього ми робимо накид. І в перший стовпчик, оцей ліворуч, за стовпчиком без накиду, ми в нього пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. Робимо накид і в останній оцей стовпчик праворуч перед стовпчиком без накиду пров'язуємо наші 3 стовпчики з одним накидом. Пров'язали. І в оцей серединку стовпчика вколюємо, стовпчик без накиду пров'язуємо. І так робимо до кінця ряду. Самостійно. Ще хочу сказати, що коли ви пров'яжете своє оденце, пров'яжете перший голубий ряд, то подивіться, щоб у вас ваша майбутня шляпка не виглядала розпластана, як серветка. Вона повинна вже трішки ось так округлитися. Додаткове округлення в неї буде, коли ви її відпарите. Але якщо вона розляглася рівно, як серветка, то значить вам треба зменшити кількість рапортів в вашому в'язанні. Я зв'язала 15, і у мене є таке закруглення. Коли я, наприклад, експериментувала і в'язала 16, то у мене лягала як серветка рівно і не закруглилась. Ну, потім вже пізніше закруглилася, але цей об'єм мені не підходив. І хочу вам ще раз показати, як ми закінчуємо ряд і переходимо на новий. Ось я пров'язала голубий ряд, знайшла перший стовпчик без накиду, вколююсь і пров'язую одразу з з'єднальним стовпчиком. Далі підіймаюся вгору, пров'язую по нашим оцим підшляпки наших стовпчиків, з'єднальні стовпчики. Далі я вколююсь в центр і роблю вже зміну кольору. Ось у мене де була ниточка, я її тепер отак от підхвачую. Бачите, ось вона, ось так. Я хотіла вам ще показати, як виглядає виворотня сторона. Досить акуратно. Далі я беру, пров'язую першу повітряну петлю, вколююсь, пров'язую ще отак от стовпчик без накиду. І далі стандартно, як ми раніше робили. Але ми раніше робили, ось у нас були стовпчики, де ми вколювалися, а тепер ми будемо вколюватися в оці шапочки крайніх наших стовпчиків. Спершу ми вколюємося, ось у нас стовпчик без накиду, ми вколюємося в перший стовпчик ліворуч від нього і пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. Далі ми робимо накид і вколюємось крок назад в останній стовпчик праворуч під шляпку.
Ось ми якби хрест-нахрест зв'язали. І далі ми стовпчик без накиду вколюємо. Ось у нас 3 стовпчики тут було, 3 стовпчики тут. Так? Я в оцю середню шляпку вколююся і пров'язую стовпчик без накиду. Стовпчик без накиду стараюся пров'язувати плотненько, не розтягуючи нашу ниточку, а стовпчики з одним накидом стараюся в'язати височенькими, для того, щоб вам хватило висоти. Якщо ви хочете так само слідкувати за малюнком оригінала і зв'язати рівно 7 рядочків. Я, в принципі, вже переміряла, мені висоти такої буде достатньо. Ось ще раз вам показую, як я отак от просто вколююсь спершу під шляпку праворуч, далі під шляпку, навпаки, під шляпку ліворуч і під шляпку праворуч. І ось сюди я вводжу гачок. Під оці 2 кромочні петелечки в'яжу стовпчик без накиду. І так ми чередуємо наші рядочки. Всього їх в'яжемо 7, закінчуємо голубим кольором. Це в мене передостанній рядок, але ми всі в'яжемо за однією схемою. Так, дівчата, я пров'язала 7 рядочків нашим основним малюнкам. У мене, якщо міряти по оцій верхушечці до денця, це майже 9 см. Плюс ми зараз ще з вами пров'яжемо 3 ряди стовпчиками без накиду, тому глибина моєї шляпки буде, в принципі, достатня. Я вже просто міряла, коли в'язала іншу, тому вже знаю свою глибину. Зараз ми будемо змінювати колір нитки і в'язати стовпчики без накиду. Ось у нас стовпчик без накиду. Ми його з'єднальним стовпчиком пров'язуємо. Далі переходимо під шляпку нашого першого стовпчика з одним накидом, але пров'язуємо, вже змінюємо колір бежевим кольором. Робимо петлю підйому і далі в'яжемо в кожний стовпчик з одним накидом попереднього ряду. Пров'язуємо в нашому веєрі стовпчиками без накиду. Але ось бачите, там, де у нас оцей стовпчик з одним накидом, ми його пропускаємо і одразу входимо в шляпку стовпчика з одним накидом нашого веєра. Таким чином, що ми робимо? Таким чином ми повторюємо кількість петель нашого рапорту і виходимо. Ось бачите, я дійшла до останнього стовпчика, оцей пропускаю і одразу вколююсь в перший стовпчик з одним накидом наступного веєру. Таким чином ми будемо, по-перше, виходити на таку кількість петель, як у нас була ось тут, тобто 90. Зрівняємо цю хвильку, вона не буде така зигзагоподібна, так? Але в третьому рядочку ми з вами додамо по однієї петельки. Дівчата, тепер увага для тих, хто в'яже не класичну панаму Прада, а оту мою авторську розробку, де такі пологі поля. Вам якраз пропускати оцей стовпчик без накиду не треба. Ви одразу його пров'язуєте. Таким чином ви робите автоматично прибавку. У вас було, наприклад, 90 петель. Тепер ви пров'яжете ваші 15 рапортів, помножите на 7, і у вас буде 105 петельок. Ви одночасно зробите прибавочки. Але це я покажу вже в кінці відео, окремо розкажу для тих, хто в'яже інший варіант пологих полів для вашої панами. А дівчата, хто в'яже класичну, зараз дов'язуйте до кінця і переходьте в наступний другий ряд. В'яжете так само без прибавок, а в третьому ряді я покажу, як зробити прибавку. Так, я ось пров'язала 2 ряди без прибавок, просто стовпчиком. Бачите, у мене ніякої хвильки нема і більш того, майже зрівнялася оця полосочка. Дивіться, а тепер я зроблю прибавки, де я буду її робити. Ось я з'єднальним стовпчиком з'єднала, от якраз між оціма, бачите, веєрками, там, де у нас був стовпчик без накиду, де ми його пропустили, я якраз там і зроблю прибавки. Зроблю 2 ось так стовпчика з одним накидом в цьому місці. Далі пров'язую без прибавок. Мені цих прибавок вистачить абсолютно. Пров'язую. Я тут не рахую, прям так, щоб порахувати. Я бачу, ось вона ця ямочка, ось вона, бачите, я до неї дійшла. І я тут і зробила прибавку.
По-перше, я додала один додатковий стовпчик, а по-друге, бачите, у мене повністю вирівнялася ця лінія. Тепер вона не буде зовсім смугаста. Тобто ось ця лінія, до якої я буду пришивати стрічку, вона буде в мене майже рівна. Бачите, ось я тут пров'язую без прибавок. Ось доходжу до цієї в'ямки, бачите, я її на глаз бачу, навіть не рахую. І ви робите прибавку або в оцей перший, або в оцей другий стовпчик. Де ви бачите більш ямку, туди і робіть це інтуїтивно. Ну, просто рахуйте, щоб ви не збилися і не зробили прибавку двічі. Все, далі дов'язуємо цей рядочок до кінця. Бачите, в мене абсолютно вирівнялася моя полосочка. І далі ми з вами пров'яжемо ще 3 таких рядочки. Я покажу, за рахунок оцієї прибавки ми додамо 15 петель, і це буде 3 рапорти. І за рахунок того, що ми скорочимо сам рапорт з 6 до 5 петель, у нас ще додасться рапортів. Взагалі ми вийдемо на 21 рапорт, а було у нас 15, тобто додамо 6 рапортів на наші поля. Так, дівчата, ось я вам показую, після того, як пров'язала я свої прибавки, що в мене вийшло. І тепер ми будемо з вами пров'язувати наші останні 3 рядочки. Я показую вам, як в'язати один, 2 останні ви пров'яжете самі. Так, дивіться, ось в мене останній пров'язаний стовпчик без накиду. Я під шапочку заводжу гачок і пров'язую головою вже ниточкою. Підтягую, все. Роблю повітряну петлю і пров'язую стовпчик без накиду ось сюди, в перший наш стовпчик. Далі все майже те саме, але з одним нюансом. Роблю накид. Раніше ми пропускали 3 стовпчики, а в 4-й вколювались. Тепер ми пропустимо з вами 2 стовпчики, вколюємось в 3-й. Так, всерединку, щоб у вас не розтягувались петлі. І пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. Далі робимо накид. І замість того, щоб пропустити один, ми в попередній, просто в попередній стовпчик справа, праворуч, пров'язуємо ще 3 стовпчики. Таким чином ми з вами наш рапорт зменшили з 6 петель на 5. Тим самим зробили майже прибавку, не роблячи її. Так, тепер один стовпчик пропускаємо, в наступний в'яжемо стовпчик без накиду. І так до кінця робимо накид, 2 пропускаємо, в 3-й вколюємось і пров'язуємо наші 3 стовпчики з одним накидом. Зміна кольору в наступному ряді відбувається так само, як ми це робили раніше, тому повторюватися вже не буду. Ось, бачите, я не пропускаю жодного стовпчика, просто в попередній стовпчик вколююсь і пров'язую 3 стовпчики. Дівчата, на цьому оригінальній панамі завершується в'язання, ми пров'язуємо всього 3 ряди, але я ще обв'яжу свої поля стовпчиками без накиду. Я просто тепер один пропускаю і в другий дивіться, між нашим стовпчиком і нашим цим денцем нашого веєру у нас один стовпчик без накиду завжди. Все. Таким чином ми з вами зробимо прибавки і наша шляпка ось так розшириться. Ми зробили ось тут прибавку всерединці і скоротили наш рапорт. Тобто 2 прибавки. Дивіться, коли я ось тут ось так обв'язала, там, де в мене стовпчик без накиду був, я туди пров'язала
пров'язую з'єднальний стовпчик, а не стовпчик без накиду. Для чого? Для того, щоб зробити цю хвильку більш яскраво вираженою. І ось бачите, я маю такий ефект. Воно, знаєте, якби скруглює ці поля. Хоча так взагалі робити не обов'язково. Це я зробила для себе, але якщо вам це також подобається, ви можете спробувати і зробити ось такий додатковий ряд. Бачите, у мене прямо такі, от буде воно так виглядати, мені здається, якось чи романтичніше, чи як вроді вони такі розширені, ці поля. Робити так чи ні, ви вирішуєте самі, як вам більше подобається. І зараз, хто додивився до кінця, я вам ще покажу, як цю шляпку можна модернізувати і зв'язати просто звичайну панаму. Хто в'яже зі мною панаму, там, де ми перейшли на стовпчики без накиду і робили пропуск, там, де ми пров'язували лише стовпчики з одним накидом, а там, де був стовпчик без накиду, ми нічого не в'язали, то тепер цей стовпчик без накиду ми також в'яжемо. Таким чином у нас робиться додаткова прибавка і наші поля будуть розширюватись автоматично. Зараз я вам покажу, як ми це Дівчата, кожен стовпчик під шапочку звичайним засобом я просто зараз обв'язую. Наступний, другий і третій рядок я пров'яжу стовпчиками в розкол. Тому зараз, коли будете обв'язувати кожен стовпчик стовпчиками без накиду, робіть захват нитки, як для стовпчика в розкол, знизу, а не зверху, щоб у вас не хрестики були, а галочки. Все. Ось так до кінця ряду пров'язуєте. Я буду звичайним з'єднальним стовпчиком сюди приєднуватися, робити повітряну петлю і в'язати ще 2 ряди. Дівчата, таким чином ми пров'язали з вами 3 ряди стовпчиками без накиду. У мене було, там де у мене вже тулью я в'язала, 15 рапортів. 15 рапортів помножити на 7 – це 105 стовпчиків. Також таким чином я пров'язала перші 2 ряди, а в третьому ряді я додала ще 3 прибавки. Для чого? Для того, щоб вийти на необхідну кількість стовпчиків, щоб зробити кількість петель, які будуть ділитися на 6. 105 плюс 3 буде 108. 108 поділити на 6 – 18 рапортів. В даному випадку, коли я в'яжу вже поля, я ділю не на 5, як ми ділили, коли в'язали попередню класичну шляпку, а так само ділю просто на 6, як ми в'язали нашу тулью. Все, у мене вийшло 18 рапортів. Ви так само підганяєте під свою кількість. Перші 2 ряди в'яжете стандартно, кожний пров'язали стовпчик з одним накидом і також стовпчик без накиду. А далі рахуєте, скільки вам не вистачає, або у вас навпаки всього достатньо, щоб поділити на 6. Це була перша наша полосочка з полем. Потім я роблю ще другу полосочку. Тобто у мене вийшло 18 оцих віял, хвильок, я їх далі помножую на 7 і так само обв'язую стовпчиками без накиду ще раз, 3 ряди. 18 рапортів помножити на 7, у мене 126 стовпчиків без накиду виходить, і я ще раз в'яжу рапорт з віялом. 126 розділити на 6, у мене виходить 21 рапорт. І все. Ось, дівчата, я пров'язала першу лінію стовпчиків без накиду, і далі у мене пішло 18 рапортів. І другу лінію стовпчиками без накиду, просто обв'язала всі стовпчики з одним накидом нашими стовпчиками, і оцей посерединки стовпчик я також пров'язала. Це і були мої автоматичні прибавки. І ось останній рапорт у мене так само 21 стовпчик без накиду. Це якщо ви так само, як і я, в'язали 15 рапортів. Якщо у вас інша була кількість рапортів, ви просто робите такі самі розрахунки. Головне, щоб у вас кількість ваших стовпчиків без накиду ділилася на 6.
Все, дівчата, ми дов'язали з вами такі прекрасні літні шляпки. Вони дуже яскраві, жіночні. Кольори можна комбінувати як в оригіналі, придумувати свої. Ви можете міксувати багато кольорів. І, як то кажуть, ваші залишки пряжі, які залишились, і ви не знали, куди їх пристроїти, можете зв'язати ось таку класну, гарну річ. Вона пасує майже всім під любу форму обличчя. Ви можете також продовжувати ширину ваших полів оцих, зв'язати, наприклад, на один рядок більше, а можете так зробити, як я. І якщо вам сподобалося це відео, воно вам було корисно, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, поставте лайк, якщо вам не складно, щоб мій канал просувався і інші дівчата мали таку саму можливість побачити це відео. Ну, а якщо вам не сподобалось і ви не хочете зі мною в'язати цю шляпку, то можете мені про це не сповіщати, тому що я хочу, щоб мій канал просували саме ті, кому це подобається і кому в'язання потрібно, а не ті, кому все не подобається. Дівчата, була рада з вами бути сьогодні. В'яжіть ваші яскраві проекти, відмічайте мене, я буду рада подивитися, що у вас вийшло. В кого щось не подобається, щось не вийшло, ви можете мені написати в приватні повідомлення, я вам відповім. Для деяких дівчат, які мені писали, я додавала в Телеграм і знімала окремі прям відео, якщо у них якийсь елемент не виходить, як його зв'язати. Можете не соромитись, писати мені, якщо я щось пропустила або не дуже подробно вам розповіла, то ви можете мені про це написати, я вам зможу допомогти, як виправити якусь помилку чи якийсь елемент додатково показати. Все, з вами була я, ваша Джолі.